мама лека. Пісер мої зір. Мо ква. Мо ку сіл мо. Мо ква. Хо ла. Іго ле? Ні бі кю а. Бі. Ні гав ян кю, жоб бі кю. Іго ле? Мо кі ку. Мо сі ква. Сіл ква. Сі ква. Сі ква. Іго ле? Ні гав мє є а, Еллі? Chào mừng lắm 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 chào mừng lắm妈妈妈妈男人男人爸爸爸爸是的好厉害小老师很厉害 Abby 你今天讲这么多啦你说我今天看这么多啦明天再下次再讲啦一直再讲啦好啦拜拜 Bye-bye.